не вийшли за водою до магазину, але туди так і не потрапили. Російський артснаряд розірвався в кількох метрах. Жінка загинула, двоє колег, працівники Херсонської міської військової адміністрації, поранені. Вибух був такої сили, що потрощило вікна і балкони сусідніх висоток. Наслідки атаки зафільмувала наша Тетяна Савуля. Херсонка Марія показує свою понівечену уламками квартиру. Згадує, щойно завершилась тривога, видихнула, як раптом пролунав вибух. А потім задзвоніло скло, шибки в усіх кімнатах повилітали. Тут влетіло з тої сторони. Тут влетіло, пролетіло сюди і попало от в двір. Бачите, кусочок? Тут біля висотки поряд із вирвою від снаряду калюжа крові. Мешканець багатоповерхівки Олександр каже, почув крики і вибіг на вулицю. Там лежали троє – чоловік і жінки. Вийшов, вже були ДСНС, скорі, і опізнати жінку, яка загинула, не могли. Як з'ясувалося згодом, жертвою атаки РФ стала 52-річна працівниця Херсонської міської військової адміністрації. Із колегами пані Любов вийшла за водою. Ворожий снаряд розірвався в кількох метрах від них. Одному з цих працівників ампутували частину руки. Інший працівник, якому була надана медична допомога, вже вийшов на своє робоче місце. Однак є дуже велика втрата. Це загинула наша працівниця, у якої лишився чоловік, донька та онук. Буквально за дві хвилини до удару жінки зазирнули до пані Катерини привітатися. Вона досі не може повірити, що вціліла. Дівчата йшли по воду, вони ще поздоровкалися, кажуть, ми наберемо водички, до вас зайдемо. Сьогодні я буду святкувати, мабуть, другий день народження, бо дуже полюбляю каву і залишилася буквально на дві хвилини випити каву. Якби на роботу прийшла раніше, то вже б не давала це інтерв'ю. Вже відомо, це був артснаряд, випущений з тимчасово окупованого росіянами лівобережжя Херсонщини. Хочу, щоб цих зомбі просто проснувся один день, їх нету. Стільки нам от біди нашим родителям, нашим дітям. Надвечір окупанти вдарили по Херсону знов, просто по житлових будинках. Поранення отримала 70-річна жінка. Лікарі борються за її життя. Із Херсона Валерія Забірко, Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.